Юрій Борисов, колишній мер Стаханова, крім того, що сам є організатором референдуму, організатором першого сепаратистського руху на Донбасі, він ще є ключовим свідком у можливій справі по обвинуваченню колишнього народного депутата Єфремова в сепаратизмі та фінансуванні тероризму. Всі, мабуть, бачили відео допиту, розмови моєї з ним, на якому він чітко говорив, хто давав кошти, називаючи Єфремова і Тихонова, на проведення незаконного референдуму по ЛНР, хто давав кошти на вивезення тітушок в Київ в часі Революції Гідності, також називав прізвище Тихонова і Єфремова. Всі ці свідчення використані не були. Більше того, йому було дано можливість відмовитись від своїх показів. Ну, а зараз ми шукаємо, де знаходиться Борисов, і я підозрюю, що можливо, його навіть немає вже, а його поміняли для того, щоб Єфремов уник відповідальності. Але якщо навіть його не поміняли, ми зараз ще раз повторюю, шукали, то йому дали відмовитись від свідчень, йому дали захищати себе в тій мірі, в якій, щоб він вигородив Єфремова від звинувачень в сепаратизмі і фінансуванні сепаратизму і тероризму.